Міський футбольний клуб «Металург», який фінансується із бюджету Запоріжжя, був створений трохи більше року тому. За регламентом, спочатку колектив мав виступити в аматорському чемпіонаті України. Але вже тоді стояло завдання виходу до другої ліги, котра забезпечує статус професіональної команди. Воно було виконано. У цьому дивізіоні від колективу також очікується не менш вдалий виступ. Це, звісно ж, боротьба тільки за перемогу, тільки за призове місце во другій лізі. Звісно ж, вихід в першу лігу, тому що, звісно ж, стільки вложень, сил, емоцій, які були зроблені, не можуть залишитися на якомусь статичному рівні. Ті завдання «Металург» виконуватиме під керівництвом нового головного тренера. Хоча новим його можна назвати лише умовно. Олег Таран, який змінив на цій посаді Володимира Шаповалова, добре відомий запорізьким уболівальникам. Під його керівництвом ще той, колишній «Металург», виходив до Кубка УЄФА, де поступився легендарному «Ліцу». Зараз Олег Таран повним ходом займається комплектацією команди перед чемпіонатом. У нас є ще 5 вакантних позицій, які ми хочемо закрити. У нас позиція вратаря, у нас один тільки вратар в команді. Ми плануємо ще центральну лінію закрити, лінію полузащити, нападіння. Боротьба за нагороди – не єдине завдання, яке ставить перед собою Олег Таран. Не менш важливим він вважає побудування спадковості в клубі. Для цього необхідна тісна співпраця головної команди з молодіжною, яка виступатиме у чемпіонаті Ю-19. Від резервістів керманич клубу також чекає гідного ставлення до гри, щоб ті з часом могли вийти на поле і в професіональних змаганнях. Позавчора в Кропивницькому вже 2 мальчика з Ю-19 вже по 15 минут ми вже їх випустили, вони вже грали, произвели дуже приємне впечатлення. Тому також будемо за вами слідити, сюди давайте, ви підспорюєте цієї команди. Сезон для «Металурга» розпочнеться вже 18 липня. У Хмельницькому команда Олега Тарана зіграє матч Кубка України з місцевим Поділлям. Національний чемпіонат в другій лізі стартує 22 липня. «Металург» в Одесі зіграє з «Реалфармою». Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».